Традиційна тренова виставка собак відбулась в Миколаєві на стадіоні «Юність». На 4 ринги кінологи вивели найкращих представників чотирилапих. Поле цього міського стадіону вже давно стало ареною для змагань собаківників. Двічі на рік тут визначають кращих представників порід. І цього разу було зареєстровано 200 собак. Можна було побачити і маленьких йорків та чихуахуа, і справжніх великанів сенбернарів та кавказьких вівчарок. Хоча, як свідчать спеціалісти, миколаївці змінили свої вподобання щодо обрання породи. Є породи, які, скажімо так, в последние годы немножко больше начали развиваться, раньше их было меньше, допустим, там болонки, их было довольно мало, сейчас последние годы болонки, померанцевые шпицы, то есть люди сейчас стали больше интересоваться даже не столько крупными породами, сколько мелкими, то есть как бы не для охраны больше, а больше для души. Працюють 4 ринга. Собака демонструє свій вишкіл, вміння слухати і виконувати команди. Оцінюється і робота так званого хендлера. І це здебільшого не власник собаки. Професію хендлер обирає для себе молодь. Ірині 12 років. Виступає з собаками вже не вперше. Я виставляю собак різних пород. І на цій виставці я буду виставляти різні шнауцера і французского бульдога. Я очень сильно люблю собак, и я пользуюсь тем, что собаки очень хорошо идут со мной на контакт. Загалом на виставці дуже багато дітей і підлітків. Вони прийшли не тільки подивитись, а й привели своїх вихованців. Стал вопрос о новых собак, так частный дом, все-таки нужен хороший охранник. И вот сейчас у меня в доме сибирский хаски щенок, и вот это вот маленький малыш. Сколько ему? Ему 4,5 месяца. Цей, умовно сказати, малюк – біла швейцарська вівчарка. Таких собак в Україні усього 5. Чимало глядачів зібрали показові виступи з дресури. Собаки виконували команди господаря, навіть незважаючи на пістолетні постріли. А от в змаганнях зі швидкого нападу на злочинця переміг доберман. Він подавав відстань у 15 метрів за 1,5 секунди. Зрителі – це не просто зрителі, це люди, які прийдуть, подивляться, що собаки, і вполне можливо, вони со временем захотят себе приобрести. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.